На Київщині ветеран АТО відкрив спортивну секцію для малечі з особливими потребами. У його групі діти з абсолютно різними захворюваннями від аутизму до ДЦП. Програму реабілітації чоловік розробив самотужки. На тренуванні у Вишневому побувала Наталія Савченко. Вот, 5 балів. Молодець. Молодець. Для цих дітей навіть найменша перемога безцінна. Тому за кожну їх вшановують як чемпіонів. Коли я віджимався на одній руці, то мені всі похлопали, я так, о, гордість. 9-річна Ярина раніше не говорила зі сторонніми. Дівчинка хвора на аутизм, але зараз сміливо дає інтерв'ю. Я вмію розтяжку зробити, рисунок красивіше. Вчителька, математика, основ здоров'я, українська мова і то друге. Їй це, ну... Интересно. Интересно, что она не одна и тренер с ней индивидуально. Здесь много детей. Есть чему у детей поучиться, она повторяет. Тренувати особливих дітей групою спало на думку Валерію Афонському. Після року боїв на Світлодарській дузі він змінив окоп на студентську парту. І в 62 вивчився на реабілітолога. Ну, у мене задача зробити так, щоб діти навчились преодолівати себе, преодолівати собственні трудності, преодолівати ту ж саму боль. Той же самий страх. Працювати з дітьми, каже Валерій, справа його життя. У рідному Криму до АТО він був тренером з карате, бойового самбо та джиу-джитсу. Однак через проукраїнську позицію його змусили залишити своїх підопічних та поїхати з окупованого півострова. Приїхали бандюки з Краснодарського краю і сказали: Валера, або ти валиш, або ти садишся. Я посчитав лучше уїхати. Без житла та заощаджень, зате з вірою у власну ідею, Валерій знайшов у Вишневому однодумців, які допомогли з місцем для занять. Ми безкоштовно надаємо зал, інвентар, і поки що ми робимо це в місті Вишневому. Далі ми підемо по містах та селах Києво-Святошинського району. Тепер щотижня у Валерія Євгеновича з'являються нові підопічні. Тренер тішиться, що його заняття доступні для усієї місцевої дітвори, яка їх потребує. Адже завдяки допомозі небайдужих підприємців та громадських активістів займатися у секції діти можуть безкоштовно. Наталія Савченко, Василь Міновщиков, новини телеканал Інтер, Київська область.